Легенда Другої світової війни і вірний син кримськотатарського народу – це про Ахмед-хана Султана, легендарного льотчика-винищувача, двічі Героя Радянського Союзу. Третю зірку він не отримав, бо став на захист свого депортованого з батьківщини Криму народу. Все життя він гордо називав себе кримським татарином. Життя героя, сповнене перемог, не було легким, каже автор роману про Ахмед-хана Султана, кримськотатарський письменник Самедін Шукурджі. Він настільки захопився його особистістю, що не зміг викласти все в одному творі і сьогодні працює над другою частиною роману. Книгу про іменитого земляка Ахмед-хана Султана Самедін Шукурджі замислив ще у 90-ті. Збирав документи і писав роман 7 років. Он был настоящий крымско-татарский человек, и все хорошие, благородные качества, все были в нем сполна. И все это хотел я отразить в этой книге, показать, все показать, ничего не пропустить. Он дрался за свою родину, как за Крым, как за свою свободу, за свободу своего народа. Ахмед-хан Султан з дитинства відрізнявся серед однолітків непосидючістю. Завжди був ватажком хлопчаків. Про небо мріяв з дитинства, завдяки легенді, яку йому розповідав батько. Чув від батька в дитинстві про те, що орел, коли відчуває наближення смерті, він піднімається як можна вище до неба, складає крилля і на землю вже падає мертвим. Гордий птах стане для хлопця символом свободи. Саме він буде зображений на його літаку у часи війни, на якій опиниться після навчання в аероклубі в 21 рік. Перший таран на своєму залізному орлі здійснить весною 42-го. У него боеприпасы заканчивались, и он пошел на таран. Это был действительно подвиг. Он мог погибнуть, но он смог успеть катапультироваться. Вже за кілька місяців під Сталінградом збиває 6 ворожих літаків і черговий таран. За мужність у бою отримує орден Леніна. Ще за кілька місяців орден Червоного прапора. І на кінець 42-го року 22-річний юнак визнаний ас навіть німецькими ворогами. Они уже знали по почерку, да, в небе, по самолету, как кто ведет. Естественно, уже немцы прекрасно знали такого отважного летчика, как Ахмед-хан Султан. Перше звання Героя Радянського Союзу Ахмед-хан Султан отримує влітку 43-го року. На його рахунку вже 359 бойових вильотів і 30 збитих літаків. Потім захоплення німецького зв'язківця, визволення Криму і страшний удар, депортація народу, яку побачив на власні очі, бо саме був вдома, у відпустці. Мені особисто доволі багато питань ставили стосовно того, чому він, побачивши це, насів у літак і полетів, скажімо, там до Кремля. Він зробив навпаки. Добре ж відомо, що всі кримські татари були депортовані по такому звинуваченню, нібито в тотальній колаборації з фашистами, так, з нацистами. Він зробив інакше. Він повернувся на фронт і став двічі Героєм Радянського Союзу. Ахмед-хан Султан до кінця війни прагне довести: його народ не колаборанти. Здійснить ще на понад 300 вильотів, зіб'є не один літак, отримає не один орден. Попри всі відзнаки, через свою національність після війни ледве влаштувався льотчиком-випробувачем. Тут кількість небезпечних вильотів не зрахувати. За них йому втретє мали дати Героя Радянського Союзу. Сталін виявився проти. Третью звезду героя Ахмед-хану, конечно же, не дали. Это было бы уж слишком. Это означало признать, что сам факт депортации крымских татар, обвиненных в измене родине, был его, Сталина, личной ошибкой. Кримсько-татарське коріння Ахмед-хана Султана і надалі стає на заваді. Особливо, коли йдеться про повернення його народу із заслання. Ахмед-хан Султан писал, был у Ворошилова на приеме, был у Хрущева на приеме, был на Красной площади вместе с крымско-татарскими делегатами. Ему говорили: ты не лезь в политику. Он говорит: ну как я не могу лезть в политику, когда политика вся, значит, захватила интересы моего народа, мой народ преследуется. Ахмед-хан Султан до останнього не полишав мрії про повернення до Криму і до останнього здіймався в небо. Коли за здоров'ям його відсторонили від випробувань, літав на важких машинах і навчав майбутніх космонавтів. Загинув, як і мріяв, у польоті 1 лютого 71-го. І сьогодні є підстави говорити про сплановану диверсію.
Буквально накануне он ездил в Узбекистан, где встречался с крымскими татарами. Властям не нравилось то, что Амитхан Султан четко высlovил свою позицию четко сказал свою позицию о том, что крымские татары должны вернуться на свою историческую родину в Крым. Що сталося 48 років тому, досі невідомо. Але Аметхана Султана знають в усьому світі. На його честь називають вулиці, площі, аеропорти. І згадують в особливі дні, як День перемоги. А для меня, я же говорю, это олицетворение дважды герой Советского Союза, который очень любил свой татарский народ. Я сам русский, я киевлянин, но для меня это олицетворение героизма. Вікторія Бойко, Іслян Пінкаєв, Заман, АТР.